Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про цікаві і важливі речі. Наприклад, про групи впливу Росії в Україну. Поговоримо про те, як проросійські українські політики вкидають тези через український інформаційний простір або використовуючи підконтрольні Росії західні ресурси. Поговоримо про те, хто і як розганяє ці тези в українському інформаційному просторі. І головне, а чому Україна взагалі пасивно ставиться до цього і ніяк не реагує? Про все це та інше будемо говорити з колишнім заступником міністра інформаційної політики, людиною, яка дуже непогано працює з ОСІНТом і має експертизу цього питання. Дмитро Золотухін. Пане Дмитро, вітаю вас. Дякую, що запросили. Вітаю. Пане Дмитро, давайте так. У нас реально більш-менш люди розуміють, що є декілька груп впливу, які мають відношення до Росії. Неофіційно вважається, що це була група Портнова, але вона майже знищена після того, як був знищений Портнов, тому що там все орієнтувалося саме на нього. Була група Деркача, яка була послаблена завдяки Міндічгейту, і ми бачили, що люди, які орієнтувалися на Деркача, або викинути з системи, або в них зменшено вплив на систему. Але є ще група Сівковича. І ця група навпаки, вона посилюється. Навіть відомо, що деякі представники її планують створювати політичні проекти. Дехто з них знаходиться на серйозних посадах. Всі розуміють, що це люди, які близькі до тих чи інших силових структур Росії. А чому вони працюють в Україні? Як так сталося? Я б почав трошки з теоретичного питання, яким чином будуються ці вертикалі. Якщо ми говоримо про те, що ці люди тим чи іншим способом представляють російські спецслужби, то було б логічним трошки розповісти, яким чином воно працює в теорії, тому що все ж таки Володимир Путін є офіцером КДБ, і майже все його оточення також служили десь там. Наприклад, зараз дуже активізувалася історія про Сєчина, який також працював в спецслужбах, в розвідувальних органах, в тому числі колись в Південній Америці, там в Венесуелі, зараз йому там приписують багато активностей навколо олігархів російських. Так от, є дві ключові категорії, які вчать там, здається, на 3-му курсі Академії Служби безпеки України. Перша категорія – це агент, і друга категорія – це резидент. Резидент – це людина, яка керує агентами, тобто вона здійснює побудову своєї мережі людей, своїх довірених осіб на певній дільниці, на певній території. Коли ми говоримо про групи впливу, я хочу висунути припущення, що групи впливу можуть якимось чином організовуватися навколо певних ресурсів. Тобто, якщо ми говоримо там, скажімо, про український олігархат, то коли ми говоримо, наприклад, група Коломойського, там група Приват або група Ахметова, ми розуміємо, що за цими групами стоїть якась певна людина, якась певна вертикаль ресурсів, і ці ресурси і людські, і фінансові, і індустріальні, вони здійснюють певний вплив, в тому числі на політичні течії. Ні Деркач, ні Портнов, ні Сівкович, ні в тому числі Медведчук, колись такий був у нас, вони олігархами не є. Це означає, що за їхніми спинами стоїть певний людський і фінансовий ресурс. Тобто не вони самі є оціми руководами, а за ними стоять люди, які можуть їх снабдити і необхідними грошима, і необхідним впливом, і необхідними силовими методами, починаючи там з ліквідації фізичних, закінчуючи формуванням силових якихось підрозділів, як у ОПЗЖ і у Медведчука були, власне, бойові клуби, і на базі, власне, Федерації бойового самбо рекрутувалися натурально люди, бойовики, тобто спортсмени, яким можна було заплатити, і вони б могли брати участь в якихось силових акціях. Так от, коли ми говоримо про групи на території України, це або агенти, або резиденти російських спецслужб, і російські спецслужби здійснюють через них свій вплив. Тепер поговоримо трошки саме про російські спецслужби. Те, що
існували, чи існують, чи продовжують існувати різні групи, говорить про те, що власне і джерела їх ресурсів на території Росії є різними. Чому? Тому що було б дуже нелогічно робити так, щоб якщо ти, наприклад, є високопоставленим офіцером ФСБ Російської Федерації, чи, наприклад, головного управління Генштабу Міноборони Російської Федерації, було б нелогічно, щоб ти за свої гроші робив в Україні декілька груп, які б конкурували між собою. Тобто, ти фактично дурачок і обнуляєш свої власні гроші. Тому можна зробити обґрунтовану гіпотезу про те, що різні групи на території України, вони куруються різними російськими спецслужбами, які так само знаходяться постійно в конфлікті. Наприклад, я переб'ю. Це про відомий конфлікт кремлівських веж. Я правильно розумію? Це про те, що постійно грушники конфліктують з ФСБ, ФСБ з ФСО, і далі. А служба зовнішньої розвідки конфліктує зі всіма. Тож ми можемо казати про те, що кожна з цих груп хотіла мати автономне представництво в Україні. Правильно я розумію? Абсолютно правильно. По-перше, через те, що кожен з них хоче в клювіки принести Володимиру Володимировичу Путіну якісь досягнення. І, власне, взагалі побутує така конспірологічна гіпотеза, що початок Майдану в листопаді 2013 року відбувся саме через конфлікт і нерозуміння між ФСБ і ГРУ, тому що одні підтримували там младоолігархів і хотіли поступового трансферу влади до младоолігархів там Клименка, а інші хотіли соціальний вибух для того, щоб повністю Україну зруйнувати зсередини через маніпуляції і там якісь силові акції, і в результаті це все закінчилося анексією Криму. Ця історія також конспірологія не досліджена, але абсолютно правильно, ще однією ілюстрацією, наприклад, є скандал в Чехії. Чехія до певного моменту була абсолютно лояльна в дьосна пану Земан і інші люди з Росією. Вони абсолютно були лояльні до Кремля, і настав певний момент, коли в підрозділі Россотрудничества, яке знаходилось в Празі, служили, м'яко кажучи, два товариші. На посаді директора представництва Россотрудничества в Празі служив, здається, офіцер служби внешньої розвідки, а його заступник в цьому ж представництві був офіцер ФСБ. І от офіцер ФСБ, я не знаю з яких причин, може по вказівці, може того, що він заздрив, він пішов до чеських контррозвідників і настукав їм на свого колегу, розказавши про те, що він, можливо, буде завозити отруйні речовини ріцин в дипломатичній пошті для того, щоб створювати диверсії на території Чехії через те, що вони почали знімати там якісь пам'ятники якимось полководцям Другої світової війни. І внаслідок цього там всіх їх депортували, причому чеський уряд зробив депортацію обох представників спецслужб. Тоді Сергій Євгенійович Наришкін дуже образився і сказав: я вам всім покажу. Мається на увазі чехами. І чеська служба якось дуже різко, чеська служба, розвідувальна служба стала мати величезну мережу агентів в Російській Федерації. От ніколи не було, а потім після цього кейсу ФСБ і інші російські спецслужби почали говорити, що скрізь чеські шпіони у них, значить, в Росії з'явилися. Так от, Чехія вислала обох цих офіцерів з цікавим формулюванням: через нанесення шкоди російсько-чеським дружнім відносинам. Ось таку вони шкоду наносили. Тому, повертаючись до теорії, власне, у ГРУ була своя вертикаль на території України, і у ФСБ була своя вертикаль на території України. СВР до певної міри, вони, звичайно, там свої мали, але вони були прихильні більше до ФСБ в свій час. І станом на 2014 рік, ви пам'ятаєте, що це закінчилось тим, що керівництво Донецької Народної Республіки, так званої, керувалися з ФСБ, а керівництво Луганської Народної Республіки, там, де вперше з'явився той Дмитрій Уткін, представник групи Вагнера, воно керувалося з ГРУ. І тут ми підходимо до ключового артефакту, який у нас на сьогоднішній день є. В 2022 році Державне бюро розслідувань ДБР України
оприлюднило відео перехоплених телефонних розмов між Володимиром Сівковичем, як вони його означили, нібито це його голос, та Олегом Кулінічем, в яких, значить, вони обговорювали різні кадрові питання Служби безпеки України. Кулініч вже був на посаді, призначений, власне, Наумовим та Бакановим, керівника Кримського главку в Херсоні, здається. І вони обговорювали призначення різних людей на різні посади Служби безпеки України через там якісь свої можливості. Так от в цьому оприлюдненому, власне, відео і в своєму прес-релізі ДБР написало, що Володимир Сівкович працював, це дуже важливо, треба, щоб ви розуміли цю різницю, працював на 5-ту службу Федеральної служби безпеки України. Тобто є ФСБ, пан Бортніков її очолює, є 5-та служба, яку очолював Сергій Бесєда, і Володимир Сівкович в 2014 році, який втік на територію Росії, він, власне, був, по суті, резидентом, ось тим руководом, який працював на 5-ту службу ФСБ. Але це за словами ДБР. І тут починається найцікавіше. По-перше, в своєму прес-релізі 22-го року ДБР сказали, що вони визначили, що під псевдонімом Охотнік, був такий псевдонім, нібито переховувався пан Наумов, що Наумов є Охотнік. З 22-го року Оксана Тороп, яка була журналісткою BBC, а нині вона є медіаконсультанткою Валерія Залужного, вона опублікувала декілька матеріалів і, по суті, була єдиним українським журналістом, яка взяла інтерв'ю пана Наумова. І пан Наумов, і, власне, за матеріалами Оксани Тороп, можна сказати, що Наумов не Охотнік. Тобто псевдонім Охотнік, він описує якусь іншу особу, не Наумова. А от кого він описує, ми так, на превеликий жаль, з вами не дізналися. Тому що Кулініч, наскільки мені відомо, досі за ґратами, проводяться судові засідання. В Україні навіть з'явилися декілька його шанувальниць, там принаймні одну дівчину я бачив, яка регулярно ходить на його судові засідання, знімає там відео, викладає їх і говорить, що Рафік вообще не виновен, і що треба його звільняти, і що кримінальна справа проти Кулініча нібито розвалюється. Кулініч в свою чергу робить якісь політичні заяви прямо з зали суду. Більше того, в інтернеті починають з'являтися дуже цікаві артефакти, і я не знаю, наскільки вони є реальними. Наприклад, протокол бесіди між адвокатом Олега Кулініча та Володимиром Сівковичем, в якому Володимир Сівкович розповідає, яким чином вони, в принципі, брали участь у фінансуванні передвиборчої кампанії 2019 року. І, ну, власне, на сьогоднішній день всі ці артефакти продовжують існувати, всі ці бізнеси продовжують працювати. В 2023, здається, році Служба безпеки України провела обшуки в одній компанії, це, власне, автодилерська компанія, яка постачає автомобілі та обслуговування, ремонти, в тому числі для українських державних органів. Через телеграм-канали були оприлюднені документи в цій компанії, знайдені, які говорять про безпосередній зв'язок з Володимиром Сівковичем. Однак на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, ну принаймні до 2024-го і, здається, до середини 2025 року, компанія спокійно продовжувала постачати свої товари та послуги українським державним органам, в тому числі тому ж такі СБУ, наскільки мені відомо. І тому, власне, це є парадоксальним. Резюмуючи все це, мені складно на сьогоднішній день оцінити, тому що, ну, по суті, 3 роки я працюю над цим, та ще раніше над суміжними кейсами я працював. Для мене досі стоїть питання, чи Державне бюро розслідувань України, оприлюднюючи інформацію про Сівковича в 2022 році, чи воно написало повну правду, що він дійсно працює на 5-ту службу ФСБ? Чи, можливо, він працює на ГРУ? Те, що він працює на російські спецслужби, це абсолютно очевидно і не потребує підтверджень. Але
важливо розуміти, яким чином відбуваються ці відносини, тому що від того, яким чином відбуваються відносини, ми будемо розуміти, хто власне є руководом цих представників на території України. Якщо говорити про пана Деркача, з дуже високою долею ймовірності можна сказати, що він все ж таки працює на ГРУ. Тому що Деркач все своє життя фронтив активи Дерипаски, які він мав на території України. Це Миколаївський глиноземний, якщо я не зраджую пам'ять, і сумські деякі підприємства, активи, там, де були власне бенефіціарні інтереси Олега Дерипаски, який ось буквально позавчора вийшов з політичною пропозицією перетворити Росію на трудовий табір, в якому люди працюють з 8 годин ранку до 19 годин вечора і не дивляться інтернету, той вам не потрібен, ви просто працюєте, вам дають пайку і ви нічого не говорите. Так от, власне, Деркач фронтив активи Дерипаски. А Дерипаска, в свою чергу, судячи з його активності в 2015-16 роках в Сполучених Штатах Америки, він є безпосередньо пов'язаний саме з ГРУ. І тому стосовно Деркача можна сказати більш-менш виважено з точки зору його історичної тяглості. А от стосовно Володимира Сівковича, стосовно якого є, власне, офіційна інформація ДБР, що він працює з ФСБ, ну, в мене з'являються сумніви, тому що справа зараз не дійшла жодного якогось логічного результату. Стосовно Портнова все ще складніше, тому що Портнов, власне, побудував внутрішню інфраструктуру в Україні, яку потім пропонував тим, хто буде за неї платити. Я пам'ятаю, що перший артефакт стосовно Портнова з'явився у зливі пошти Рапопорта. Був такий Борис Рапопорт, який працював у Владислава Суркова. І в цьому зливі його електронної пошти були листи саме від Андрія Портнова. Він писав на адресу співробітників адміністрації президента Російської Федерації, пропонуючи свої послуги резидента фактично в Україні. Він казав: у мене є люди, у мене є інфраструктура, я можу вам тут запропонувати якісь активності політичного характеру, починаючи від судової справи по інцидентам 2 травня 2014 року по пожежі в Одесі, закінчуючи власне звинуваченнями України в порушеннях прав людини і так далі, тому подібне. Тому мені здається, що Портнов це був такий вільний агент, який пропонував власне свої послуги. Але в зв'язку з його вбивством я написав свого часу матеріал, в якому, в принципі, є ця гіпотеза, досі в мене є. Мені здається, що все ж таки до смерті Андрія Портнова може бути причетний Володимир Сівкович. Чому? Тому що Володимир Сівкович... Прошу? Конкуренти? Да, там така цікава, класна історія. Володимир Сівкович був народним депутатом і, здається, керівником або заступником керівника Комітету безпеки і оборони Верховної Ради України. 3 каденції він був народним депутатом. За 3 каденції у нього було 67 помічників депутата. Дуже цікаві люди, вони там мінялися між собою. І, власне, якщо, уявіть собі, якщо ти депутат буквально там майже 10 років, і в тебе більше 60 людей, твоїх, по суті, співробітників, тобто це компанія достатньо серйозна, і в тебе ще декілька десятків бізнесів в різних сферах, і куми скрізь по всім, там кум, який потім пішов в Державну службу спеціального зв'язку, кум, який пішов там в медіа, і так далі, так далі, так далі. То це ти, власне, очільник невеличкої імперії. І ще один цікавий артефакт про Сівковича, що він же ж очолював комісію розслідування отруєння Віктора Ющенка. І саме він казав, що ніякого отруєння Віктора Ющенка не було. Так от, основним бізнесом Сівковича була авіація, вантажна авіація. Він мав свої літаки, він орендував там літаки паралельних компаній в Україні, і його другом по охоті був керівник Укравтодору, здається, його прізвище було Демішкан. І у Демішкана був син, і син також хотів займатися авіацією. І от син Демішкана, він, нічтоже сумняшися, хотів віджати один літак
Ну, по суті, літак це не така вже й дороговартісна штука. Це дуже наворочений автомобіль, набагато складніший в обслуговуванні. Да, він коштує якихось грошей, але це не кінець світу. І син Демішкана хотів віджати літак у керівника однієї компанії. Власне, прийшов до нього з якимись бойовиками і вчиняв над ним тортури, і в результаті прив'язав його до батареї і втопив в річці. Тобто він просто вбив людину для того, щоб забрати його літак. На нього порушили кримінальну справу, були суди, і суд на певному етапі його відпустив. Треба додати, вибачте, що Демішкан був дуже близький до Януковича. Це була одна з найближчих людей. І це людина, яка відмивала частину грошей через Укравтодор для Януковича. Більше того, коли я спілкувався зі Всесвітнім банком, вони казали, що вони все розуміють, скільки відсотків навіть йшло на Януковича, скільки залишав собі Демішкан. І тут цікавий, до речі, один момент, я хочу звернути зараз заздалегідь увагу, що схеми Демішкану по оптимізації виписував, і це журналісти неодноразово показували, такий собі пан Гетманцев, який, до речі, був помічником у пана Сівковича. А далі, будь ласка. Компанія Юрімекс, очевидно, обслуговувала, в тому числі, як юридична компанія Укравтодор, і вони про це писали відкрито абсолютно у себе на своєму сайті, це публічна, власна інформація. Так от, після цього злочину, власне, і коли вдалося, власне, відмазати Демішкана-молодшого, Андрій Портнов, який на той момент був заступником керівника адміністрації президента, тобто він був близькою до Януковича людиною, він особисто втрутився, він дав коментар в пресі про те, що він вважає вирок, який був оголошений цьому вбивці, недостатнім. Він вказав на, власне, неспроможність судді оцінити ці речі. Ну, власне, Портнов на той момент вже побудував певну частину інфраструктури суддівської влади в Україні. І особисто, власне, це безпрецедентно абсолютно був кейс, він особисто втрутився в цю справу, здається, через рік чи рік з чимось, вона була повернута до розгляду, знову був суд, знову там і навіть Демішкана до чогось засудили. Так от, власне, в зв'язку з тим, що Демішкан був близькою людиною до Сівковича, між Сівковичем і Портновим стався такий конфлікт. Я думаю, що він тривав достатньо велику чисельність часу. Я точно не можу сказати, з яких причин, власне, Портнов не любив Демішкана, і як, власне, там, можливо, за боротьбу уваги Януковича йшли певні процеси, але те, що між Портновим та Сівковичем був нищівний конфлікт, і він тривав дуже і дуже довго, і він до певної міри він закінчився тільки зі смертю самого Портнова, тому що з 2014 року і Сівкович, і Портнов перебували за межами України і продовжували вести конфлікт на території України між собою за допомогою своїх активів, в тому числі в медіа. В одні медійники намагалися атакувати певні активи Сівковича, інші медійники намагалися атакувати певні активи Портнова. І на певному етапі було дуже цікаво, яким чином два, власне, російські шпигуни борються за вплив в Україні між собою. Ну, власне, коли в цьому розбираєшся, це комічно виглядає, а насправді, звичайно, є абсолютним жахом, який говорить про, м'яко кажучи, недостатню суб'єктність на суверенній території України. Пане Дмитро, ви зачепили дуже цікаву тему. Дивіться, якраз навіть не про те, що ці люди залишили вплив, свою агентуру, залишили можливості, фінансовий ресурс і медіаресурс, а про те, що вони фактично мають можливість сьогодні діяти на території України. До речі, хочу трохи додати. Якщо я не помиляюсь, британська преса дуже прискіпливо вивчала питання саме Сівковича і Кулініча, і про це навіть виходили в ЗМІ статті, а виходили вони чому? Мені там пояснили деякі люди, що британські спецслужби не можуть вийти, як наші, з прес-релізом, з такими заявами. Тому вони традиційно через журналістів
показують, що відбувається. Тож британські спецслужби злили в британські ЗМІ інформацію про те, що Сівкович і Кулініч, які є агентами ФСБ, сприяли обранню Володимира Зеленського на посаду президента з метою потім отримати посади в Службі безпеки. І, до речі, це ж вдалося. Баканов призначив Кулініча головою СБУ по Криму. В мене питання, скажіть мені, будь ласка, а сьогодні є представники Сівковича, наприклад, у владі? Я б хотів трошки не погодитись з контекстом, бо у мене є власна така гіпотеза, яку я намагаюся зараз продовжувати доводити. Полягає вона в тому, що основною метою Володимира Зеленського все ж таки було досягнення миру з Росією. Принаймні він вірив абсолютно щиро в те, що таке досягнення миру, воно можливо, якщо побудувати там якийсь діалог через своїх, власне, через свої шляхи. І з моєї точки зору до Володимира Зеленського приходили різні люди з пропозицією реалізувати це його бажання. Тобто намагалися кожен зі свого боку робити терапію інтересів клієнта, так би мовити. Одним з таких людей був Тимур Міндіч. Я думаю, можливо, вони вже були в контакті з Деркачем, можливо, не були, можливо, якимось чином це була абсолютно розмита історія, але навіть в телеграм-каналах Росії десь в період вже парламентських виборів 2019 року з'явилася дуже така міцна думка, вона поширювалася про те, що Тимур Міндіч є одним з основних напрямків, яким чином адміністрація Володимира Зеленського намагається сконектувати з адміністрацією Володимира Путіна. І в цій власне комунікації є теща Тимура Міндіча Алла Костянтинівна Вербер. Треба розуміти, хто така Алла Вербер для російської еліти. З моєї точки зору, от для того, щоб зрозуміти її позицію, отут Путін знаходиться, отут знаходиться прем'єр Мішустін, далі Алла Вербер, а далі вже всі інші. Тому що Алла Вербер очолювала центральний універсальний магазин ЦУМ. І в ЦУМі, як ви розумієте, скупалися абсолютно всі представники еліти. Тому що якщо ти не купуєш нічого в ЦУМі, значить ніфіга ти ніяка не еліта, і з Рубльовки, будь ласка, просім на вихід. І тому у Алли Вербер були абсолютно нереальні зв'язки. Вона була подружкою Тетяни Навки, це дружина Сергія Піскова, прес-секретаря Путіна. Вона була подружкою Наталії Дубовицької, це дружина Владислава Суркова. І, власне, це був безпосередній контакт до вух тих людей, які, власне, заносять рішення Володимиру Путіну. Єдина тільки проблема в серпні 2014 року Аллу Костянтинівну Вербер вбили, отруївши її в ресторані в одному з італійських курортів. Публічно написали, що з нею там стався це якась абсолютно нереальна інфекція, якийсь там мозговий червь. Якщо подивитися, що це за хвороба, то вона трапляється здебільшого у людей, які живуть в умовах тотальної антисанітарії десь в країнах Африки. Ну, при всій повазі, Алла Костянтинівна, яка літала виключно бізнес-класом і першим класом літаками, вона не могла отримати таку інфекцію ні звідки. І тому я абсолютно впевнений, що Аллу Костянтинівну вбили. Я правильно розумію, що фактично виключили ресурс Міндіча для того, щоб унеможливити його комунікації і замінити цей канал іншим? Чи це не відповідає дійсності? Це моя така гіпотеза. Тобто, я вважаю, що Тимур Міндіч пропонував такі послуги Зеленському. В нього виходило це, тому що його теща, це родич, це родинні зв'язки. Вона його, до речі, дуже-дуже любила. У неї було багато публікацій, що Алла Вербер дуже реально любила Тимура Міндіча. Він був класним чоловіком для її доньки, він був батьком її онуків, яких вона онучок, яких вона дуже любила. І я вірю в те, що вона готова була для нього попрацювати таким агентом. Але я не вірю, що людина, яка там є
ну, цікавий такий аспект, що вона, коли приїхала, по-перше, вона за день до, власне, там, за день чи за два до свого отруєння в Італії, вона святкувала день народження цього російського композитора, господи, забув, як його прізвище, дуже відомого, в Туреччині. Тобто там зібралися і Кіркоров, і там... Ігор Крутий? Да, точно, Ігоря Крутого. Ну, було день народження, вона поїхала його святкувати, а потім вона повинна була зустрітися з донькою і онучками, і в той же день вона їздила на велосипеді, потім десь ввечері, там в годині 6 вечора вона вечеряє з ними в ресторані морепродуктами, і вже через 24 години вона згорає повністю від якоїсь хвороби і помирає буквально протягом 24 годин. Я в це не вірю. Я вважаю, що вона була вбита. Я вважаю, що таким чином якась башта Кремля намагалася нівелювати діяльність Владислава Суркова. Владислав Сурков – це людина близька до ГРУ. Ну і знову ж таки, це все конспірологічна теорія, але ну я не вірю, що вона могла, це була абсолютно квітуча, здорова жінка, вона могла таким чином ось померти. І для чого я це розповідаю? Мені здається, що, власне, Володимир Сівкович був іншою партією, яка пропонувала оточенню Володимира Зеленського вирішення питання з примиренням з Російською Федерацією. Тобто це була його основна ставка. Давайте, ми зараз вас вибираємо, ми зараз вам допомагаємо, потім ми розставляємо своїх людей і ми досягаємо з Путіним миру. Ми, значить, пишемо цю домовленість і досягаємо з Путіним миру. І комунікатором, власне, з однією частиною переговорників був, очевидно, Тимур Міндіч, який мав безпосередній доступ до Зеленського, а іншим комунікатором був Іван Геннадійович Баканов. Але Іван Геннадійович Баканов, оскільки він був вже на посаді, він особисто цим не займався. І тому зі сторони Володимира Сівковича могли призначити Олега Кулініча, який би фасилітував цей процес, розставляючи там необхідних людей, створюючи інформаційне підґрунтя, будучи комунікатором. А зі сторони Івана Баканова була інша людина, там його радник, який, власне, налагоджував цей зв'язок. Я вважаю, що це була абсолютно благородна мета досягнення миру. Просто коли ти не розбираєшся ні в спецслужбі, ні в політиці, ні в тому, як працюють міжнародні перемовини, ні в тому, як працює КДБ, і ти приходиш з благородною метою закінчити війну, досягти миру, і починаєш погоджуватися на ті пропозиції, які тобі висувають люди з більш ніж 30-річним досвідом роботи в спецслужбах. Ну, Володимир Сівкович, він взагалі ж він почав в КДБ, він працював в західній групі військ, там в ГДР він сидів, також невідомо, скільки він там вкрав якби озброєння, коли вони вивозили це все. Потім, після того, як він осів в Україні, він також був дотичний до військових тематик, і на певному етапі він стає народним депутатом, вже маючи декілька бізнесів. Ну це нерпа, ну це все одно, що ти якби жовтий пояс по карате виходиш проти, значить, Йокодзуни, Сумо, Аонішики. Звісно, що тебе поборять, але я вважаю, що власне ця конструкція вона була такою метою, якби за 2019 рік досягти просування у налагодженні власне діалогу і припиненні цих якимось чином виходу на мирні домовленості з Путіним. Ну і, як знаєте, родзинка на торті, я вважаю, що все ж таки смерть Алли Вербер, вона могла бути ключовою в цьому сюжеті, тому що це родина. Ну, якщо вважати, що відносини між Володимиром Зеленським і Тимуром Міндічем були близькими, і твого друга просто вбивають його тещу, не знаю, чи він сам вірить в те, що його тещу вбили чи ні, але це вже коли інша сторона перемовин, вона торкається твоєї сім'ї. Звісно, що ти не підеш ні на які домовленості,
Мені здається, що це, власне, привело до того, що 1 грудня 2019 року Володимир Зеленський в Парижі не став нічого підписувати, коли він вперше і, наскільки я знаю, востаннє зустрівся з Володимиром Путіним. Він просто відмовився від попередньої напрацьованої домовленості саме через те, що це була сімейна справа. Тобто це була атака на людей, які знаходяться в його найближчому оточенні, попри все те, що весь 2019 рік було покладено на власне напрацювання оцих ось мирних домовленостей. Окей, з цією історією ми розібралися, але є ще один персонаж, якого варто згадати. Данило Гетманцев, помічник Сівковича, людина, яка, ну, скажімо так, була йому не чужою. Як вона вписується в всю цю історію, і чи є він і далі людиною, яка може бути пов'язаною з Сівковичем? Я хочу зробити найперше дисклеймер, коли ми використовуємо такі категорії, як я на початку сказав, резидент-агент, це задокументована історія з боку спецслужб. Коли ми говоримо про людину, що вона там може працювати на когось, я взагалі намагаюся уникати в Україні такої навіть неофіційної риторики, тому що я не вважаю, що це агентурна робота. Я вважаю, що це сімейний бізнес. Коли члени твоєї сім'ї, вони ведуть бізнес, вони обмінюються активами, вони заходять в сім'ї один одного, вони постійно знаходяться в контакті, просуваючи один одного по кар'єрній драбині. Це не агентурний зв'язок, це не робота на іноземну спецслужбу, це сімейний такий бізнес. Ну, що ж зробити? Ну, ось в сім'ї не без рода. Ось у нас Володимир Сівкович є частиною ось такої ось великої родини, яка нам допомагає. Юримекс обслуговує там компанії близькі до нього. Він допомагає знаходити клієнтів, наприклад, Укравтодор він міг там зробити так, щоб Юримекс підписав Укравтодор, того що, ну, це ж родинне, це нормально, свій до свого по своє, як в Україні водиться. І з моєї точки зору дуже тривалий термін в абсолютно різних галузях господарства Володимира Сівковича відбувалися ось такі ось процеси. Ну, наприклад, той же самий кейс рейдерського захоплення телеканалу TVI. Про нього писав ще не к ночі будь помянут пан Сергій Лещенко в 2013 році, здається. Він писав про це розслідування, що там людина, яка, власне, це все фасилітувала на місці і змогла добитися документального рейдерського захоплення медійного активу, це був керівник безпеки телеканалу TVI, який був безпосередньо кумом Володимира Сівковича. У Володимира Сівковича було багато кумів, і ці куми йому допомагали також, ну, знову ж таки, це сім'я. І потім TVI конвертувався в якийсь інший, значить, юридичну особу. Потім пан Юрій Крайняк, який був керівником і співзасновником компанії Юрімекс, він зареєстрував бренд, який був дуже схожий на бренд телекомпанії TVI і так далі. Тобто це екосистема, це всесвіт, в якому мільйон зірок, і кожна загоряється тому, що людям потрібно, але потрібно підкреслити, що це все не означає, що це все робота на російську спецслужбу. Це сімейний бізнес, ще раз підкреслюю, там, де цьому сімейному бізнесі один одному люди допомагають. Ну і я думаю, що я невдовзі буду представляти ще один свій масивний доробок, тобто я зараз в процесі якби такого довготривалого збору даних, там знову ж таки дуже велика екосистема таких елементів. Не буду поки що розкривати тематику і фігурантів, але думаю, що невдовзі якимось чином буду представляти і, не знаю, можливо, на основі донатів від читачів, хто захоче, кому сподобається, зможе якось задонатити на те, щоб таких матеріалів ставало більше. Друзі, приєднуйтесь, тому що інформація, вона варта і не тільки уваги, а й варта того, щоб допомагати їй з'являтися. Тому підтримуйте, будь ласка, на сторінці Дмитра Золотухіна можна побачити і посилання на його ресурси, і інше. Я раджу дійсно звернути на нього увагу. Пане Дмитро, щоб закрити тему з кланами або баштами Кремля, які у нас є,
Історія з Деркачем. Він завжди мав відношення до атомного бізнесу. Його атомна енергетика, ну, скажімо, не тільки приваблювала, а збагачувала. Історія з Міндічгейтом його відверто послабила. Я чув від декількох експертів, що якщо б Міндічгейта не було, його треба було б створити. Тому що це допомогло частково вибити ресурс з лап Деркача, який зараз є сенатором від Астрахані в Росії і ще героєм Росії, і все одне в цей час контролював атомну енергетику в Україні. Це взагалі, ну, якась, я не можу зрозуміти, як таке може бути, особливо під час війни, але це Україна. І більше того, без допомоги представників влади це неможливо зробити. Тож ми говоримо про те, що агентура була. Тоді запитання, що трапилось і наскільки дійсно сьогодні припущення, що Деркача вибили з лідерів цих, скажімо так, агентурних перегонів, відповідають дійсності? Дуже важко відповідати на це питання, тому що мої дослідження показують, що іноді в українській реальності відбуваються такі передимоноклі з людьми і з тим, що вони роблять, що надати їм логічне пояснення є дуже важким. Наприклад, чому я ще раз хочу підкреслити, що інформація Державного бюро розслідувань про те, що Володимир Сівкович нібито працює на 5-ту службу ФСБ, викликає в мене сумніви, полягає в тому, що той самий Олег Кулініч, який, власне, був фасилітатором Сівковича в Службі безпеки України, він же починав свою кар'єру саме в енергоатомі. Тобто він починав свою кар'єру під крилом Деркача. Більше того, вони ж, наприклад, Сівкович не такий воцеркленний, як Деркач. Деркач – це людина також сугубо православна. І, власне, це православ'я, і воно відображається в Кулінічі, який дуже такий прив'язаний до церкви, воцерклена така людина. З чого в мене знову ж таки народжується така цікава гіпотеза питання. Так хто ж ближчий до пана Олега Кулініча? Володимир Сівкович чи Андрій Деркач? І які відносини між Деркачем і Сівковичем могли бути? Які відносини між різними спецслужбами, які українські органи в тому числі говорять, хто на кого там працює? Те, що Деркач глибоко інтегрований в всі ці процеси і продовжує бути в них інтегрований, це ж так само невеликий секрет. І найсмішніше, що інформація про того самого Германа Галущенка, вона була ще на етапі 2021 року. Ну, наприклад, є така конспірологічна історія, яка, знову ж таки, не отримала жодного відображення в медіа, тому що немає жодних підтверджень щодо неї, про те, що нібито напередодні вторгнення графітові стрижні, які є запорукою, власне, основою виробництва атомної електроенергії на усіх атомних електростанціях України, були звезені на Запорізьку АЕС. Тобто, в тебе є основний елемент, який необхідний для виробництва атомної електроенергії. Це графітові стрижні, які, власне, накопичують тепловий процес. Це дуже складний виробничий тепловий процес атомної енергії використання. І всі атомні стрижні звозяться на територію того підприємства, яке є, по суті, найближчим до кордону з Кримом, який може бути прорвано. І, до речі, кордон з Кримом напередодні відкривається завдяки зусиллям розмінування і налагодження, ходу маршруток між Україною і окупованою територією. Тому такі процеси, які дуже складно пояснити логічним, власне, підходом, тому що немає інформації. В українському відкритому просторі це наші тільки такі фантазії, наше бачення відображень різних подій і процесів. А насправді інформації у нас реальної немає.
хто ж реально керував, наприклад, кар'єрою того ж Олега Кулініча, яким чином він став настільки поважною людиною, що от його запросили представляти, і він став там керівником главку Кримського Служби безпеки України, тому що ну це ж не просто з вулиці повинна бути людина, це повинна бути людина довірена, яка абсолютно чітко розуміється, ну хто він такий, що він робить, і що він там не здасть нікого і так далі. І тому що відбулося з цією операцією Мідас і чому власне вона пішла настільки інтенсивно, я вважаю, що там дуже великий комплекс політичних причин, які насправді не відносяться до діяльності спецслужб Російської Федерації. Це чисто внутрішня українська сімейна справа, коли ну десь коса нашла на камінь і воно покотилось, люди не захотіли більше зупинятися. І ми прийшли в цей момент. Тому що немає в мене логічного пояснення тому, чому екосистема Володимира Сівковича станом на початок 2022 року була зруйнована шляхом арешту Кулініча і шляхом зняття того самого Баканова, а екосистема Деркача, яка, ну, по суті, інформація про яку була, тобто в мене немає сумнівів, що українські спецслужби мали інформацію про те, що присутність людей, близьких до Андрія Деркача, продовжує існувати в українському енергоатомі на Міністерстві енергетики. А ось, власне, екосистема Деркача, вона залишалася недоторканою, власне, аж до середини 2025 року. Ну і плюс це надання зірки Героя Росії Деркачу, тобто винагорода фактично за реалізацію операції по дискредитації президента України. Я вважаю, що це також, власне, один з артефактів, який вказує на те, що, можливо, ну, скажімо так, Мідас, операція Мідас і цей Мідічгейт, він і не був таким уж неочікуваним. Тобто люди побачили, що це, куди це все веде, куди веде цей конфлікт, і вони почали, тобто вони працювали на конструктив, спочатку вибудовували свою екосистему, коли вони побачили, що вона може розпастися, вони просто допомогли їй зруйнуватися і зачепити своїми уламками там всіх, кого можна в українському політику. Ну, тож ми повинні як мінімум подякувати НАБУ за те, щоб вони допомогли торпедувати один з каналів впливу Росії на Україну. Це як мінімум потребує поваги і подяки, а як максимум уваги і на інші канали, які є сьогодні, а їх вистачає. Більше того, ви самі зачепили тему православ'я як методу впливу на Україну. І ми спостерігаємо сьогодні, що є ще одна людина, яка час від часу робить цікаві заяви, які дуже активно розганяються через або ресурси, які мають такі проросійські погляди, або через сумнівні канали. Мова про Вадима Новинського, який нещодавно з'явився в українському інформаційному полі. Збіг обставин, продумана операція. Що це було, хто його розганяв і навіщо це було зроблено? Ну, по-перше, я хочу почати з того, що ми ж скоро будемо святкувати свято Великодня. І зазвичай Новинський на Великдень намагається маніпулювати історією про священний вогонь. Він їде якось в Єрусалим, отримує цей священний вогонь, потім якимось чином намагається передати його в Україну і таким чином показує, наскільки він, значить, переймається там. По-друге, зараз відбувається дуже важка така ситуація, пов'язана взагалі з адміністрацією православної церкви загалом. Я вважаю, що патріарх Кирил Гундяєв, який є дуже близьким також до ФСБ і фактично там офіцером ФСБ за певною інформацією, він бачить себе наступним керівником православної церкви, якщо з Вселенським патріархом Варфоломієм щось станеться. Тобто вплив, власне, РПЦ, вплив Російської православної церкви, наприклад, в Сербії, в Болгарії, можливо, в інших країнах, він потенційно може дати Кирилу можливості претендувати на Вселенський престол.
це достатньо така страшна якби історія, лякаюча. Тому що якщо все ж таки вони будуть боротися за Вселенський престол на Фанарі, то навіть від цієї боротьби буде настільки величезні проблеми, які можуть дати дуже серйозні наслідки не тільки в Україні, а й в країнах Центральної Європи. А я правильно Наступний розумію, вибачте, аспект. що якщо це почнеться, то Росія вкине весь свій дипломатичний і фінансовий ресурс для того, щоб отримати такий рычаг впливу на православ'я? Ну, якщо вони вибори в Угорщині повністю підпорядкували своїм інтересам, то я думаю, що в боротьбі за такий великий кусок, а це вплив на мільярд людей, по суті, тобто, ну скільки у нас православних вірян, це мільярд людей на території там умовно всього світу. Я вважаю, що вони будуть робити все можливе для того, щоб власне здобути хоч якийсь вплив. І, до речі, в своєму інтерв'ю, який Вадим Новинський випустив, він напряму, прямими словами атакує Вселенського патріарха Варфоломія. Він звинувачує його у початку війни на території України. Він каже, що шляхом того, що Варфоломій підтвердив надання Томосу України, він нібито створив розкол, що Варфоломій розкольник, і цей розкол рано чи пізно призвів до війни, і Варфоломій в цьому нібито винуватий. Це слова Вадима Новинського. Ну, говорити навіть, якщо ти така вицерквльонна людина, якщо ти такий православний вірянин, говорити таке на свого Вселенського патріарха, ну, як мінімум, воно має мати наслідок в вигляді якогось покарання, там, не знаю, анафеми чи відлучення від церкви і так далі. Ну, якби, це ж достатньо вертикально інтегрована структура. Але Новинському це дозволяється, і дозволяється саме через те, що, з моєї точки зору, за його спиною стоїть Крил, а за спиною Кирила стоїть ФСБ, які, власне, налаштовані на набагато більші процеси, аніж тільки українські віряни. Ну і ще одним аспектом, наскільки я можу бачити з телеграм-каналів, зараз почався махач навколо Української православної церкви Київського патріархату. Після відходу Святішого Філарета там почалися якісь дуже сумнівні речі такі, хтось за когось голосує, хтось не голосує, відбувається боротьба за престолонаслідування, власне. Власне, наскільки я розумію, це йде в розріз з посмертною волею самого Філарета, ну, там, тобто абсолютно заперечує те, що він заповідав після своєї смерті робити. І я вважаю, що це також не може відбуватися без уваги, власне, російської сторони. І проблема в тому, що я, до речі, про це говорив навіть ще раніше, власне, з представниками уряду України. Дуже просте питання, дуже проста ідея. Якщо ви дивитеся єдиний телемарафон, скажіть, будь ласка, скільки разів в єдиному телемарафоні ви бачили представників Православної церкви України, починаючи від Єпіфанія, Зорі і так далі? Ну, реально, от вони там з'являються. В тому то й проблема. Ні, я, до речі, раніше на це не звертав увагу. Я моніторю військових, я відверто кажу, я моніторю військових і політиків, але зараз я звернув увагу, що дійсно їх там немає. І я хочу вам подякувати за це, це наштовхує на думку, що це не випадковість, а системний підхід. Я не думаю, знаєте, як учені... Це дуже цікава історія, треба буде трохи зануритися в цю тему. Пане Бориславе, знаєте, як британські вчені розгадали тайну посмішки Мони Лізи, і вони вважають, що не виключено, що Джоконда була просто дурочкою, тому постійно посміхалася, і це там... Дивіться, справа в тому, що це контрпродуктивно. У вас є інституція, тобто Православна церква України, церква загалом, не тільки православні, у вас є греко-католики, у вас є Борис Гудзяк, який приїжджає в Україну і дає нереальні абсолютно спічі для журналістів. Це людина, яка дає розраду українців. У вас є люди, які служать капеланами. У вас є представники мусульманської віри, які натурально захищають Україну зі зброєю в руках. І ви не використовуєте таку потужну інституцію, яка
знаходиться в топі довіри українців на вашому найбільшому медійному каналі. Тепер питання: хто назве вас розумними? Якщо у вас є єдиний телемарафон, ви могли б виділити частку цього єдиного телемарафону для найбільш популярної інституції в Україні – це церква, і ви цього не робите. А хто ж тоді винуватий, що Російська православна церква знаходить тут свої можливості? Хто ж тоді, власне, в цьому винен? Це точно не ФСБ. Дивіться, але є ще один момент. Сам Новінський каже про те, і, до речі, це підтверджують в Офісі, що до нього Зеленський звертався, щоб він допоміг організувати переговори з Кремлем, щоб він допоміг налагодити стосунки. Тож це підказує, що Новінського непогані відносини з Росією. Він теж агент впливу, чи це просто людина, який сам вийшов з Росії, тому залишилися всі зв'язки? І головне, а чому так активно його розганяють через український інформаційний простір? Що в цьому було? Чи це просто привернення уваги, щоб наповнити інформаційний простір кимось? Дивіться, керівництво Головного управління розвідки України тісно спілкується з керівництвом ГРУ Росії через повернення полонених, через те, щоб якимось чином домовитися з ними про ці обміни. Це ж не означає, що хтось є чийсь агент. Те, що в Офісі президента України і в оточенні Зеленського робили все можливе для того, щоб використати будь-які зачіпки, щоб навести місточки переговорів з Російською Федерацією, це абсолютно природній процес. Просто зараз дійсно Росія цим козиряє. Тобто не один Новинський же ж говорить про це. Ми ж бачили і питання, наприклад, м'яко кажучи, нейтральності, наприклад, пана Арахамії стосовно Михайла Фрідмана, стосовно пана Челсі, який зараз намагається зробити фонд в Україні, власне. Абрамович, да, господи, сьогодні з голови все вилітає. Да, пан Абрамович також зіграв певну свою роль в тому, щоб намагатися згорнути бойові дії і так далі, тому подібне. Просто українська сторона ці питання не піднімає, тому що українська сторона виступала завжди ініціатором цих перемовин для того, щоб припинити війну. А російська сторона і російські спецслужби ці ініціативи, і в тому числі Кирил Дмитрієв це робить постійно, робить для того, щоб дискредитувати мирний процес. І, звісно, використовує в цьому сенсі і Медведчука раніше використовувала, і Новінського зараз, і так далі, тому подібне. Стосовно того, що Новінський розганяє це, там є дуже важлива публікація на наших колег Ліга.нет, яка розповідає про вплив Новинського в Європі, тобто про його фінансування мережі в європейських країнах, саме цих православних осередків. По суті, Новінський виконує роль створення агентурної мережі в середовищі вірян православної віри в європейських країнах. І ця, власне, стаття, вона вийшла напередодні. Я не виключаю, це знову ж таки така моя гіпотеза, я не виключаю, що медійна активність Новінського була відповіддю на це. Тобто йому потрібно зробити так, щоб його діяльність на території Європи не заблокували, тому що я вважаю, що на сьогоднішній день це є одним з джерел його прибутку. Тобто ФСБ дає йому можливість заробляти гроші масивні саме через те, що він, власне, є цим фасилітатором. І якщо його зараз прикриють, то він значні свої статки загубить. І тому я думаю, що загальна вартість цього інтерв'ю могла складати там 15-25 тисяч євро, з яких декілька тисяч євро пішло просто українським телеграм-каналам-мільйонникам, які, на превеликий жаль, беруть абсолютно все, що завгодно. Парадоксально, знаходячись постійно в контакті зі Службою безпеки України, ці люди заробляють на тому, що вони можуть поставити пост з розгоном інтерв'ю Вадима Новинського, який є підозрюваним Служби безпеки України
отримати за це там, я думаю, що це від 3 до 8 тисяч доларів, в залежності від телеграм-каналу, тому що контент токсичний, а заробляти треба, і вони просто множать цю суму на 3. Ну, власне, те саме відбувається і в Росії. Тобто, якщо б ми хотіли розігнати якусь інформацію стосовно там російських політиків чи функціонерів, ми б звернулися до таких самих людей на території Росії. Вони б сказали, да, це дуже небезпечно, тому X3, тому ми з вас візьмемо там не 2 тисячі доларів, а 8 або 6 тисяч доларів, і давайте тоді заробляти. Так що, на превеликий жаль, в медійному світі все продається, а зараз ініціативи стосовно реєстрації телеграм-каналів, я не думаю, що вони щось нам дадуть, якимось чином вирішать наші проблеми. Зрозуміло. Останнє питання, яке я хочу, щоб ви зробили висновок. Наскільки сьогодні взагалі Росія присутня в українському не лише інформаційному просторі, а й наскільки Росія впливає на прийняття рішення, чи дійсно існує розгалужена мережа російських агентів в органах влади, і головне, ну от із того, що я бачу зараз, ну з'ясовується, що велика кількість людей були в оточенні Зеленського через те, що він хотів миру. Ну, знаєте, це як історія, коли людина йде до шарлатанів і каже, в мене там велика хвороба, допоможіть, будь ласка. І шарлатани приводять його до смерті. Тут так само, виправдовувати це не варто, треба визнавати. Але сьогодні ця агентура присутня в оточенні вищого керівництва країни? І чи є вплив Росії сьогодні на держустанови? Що можна сказати з цього приводу? Я вважаю, що особливо при умові, що Росія планує впливати на вибори в Україні і хоче мати своїх агентів далі в владі. Тож вони будуть просувати їх в партійні списки. Я вважаю, що людей, яких ми можемо назвати агентами російських спецслужб, майже немає зараз. Я вважаю, що є люди, які фінансово, сімейним чином, інституційним чином пов'язані з представниками російських спецслужб, як на території Росії, так і на території України. Ну, давайте з вами згадаємо проходження закону України стосовно питання, пов'язаних з Українською православною церквою Московського патріархату. Хто найбільше торпедував це законодавство і хто найбільше перешкоджав збиранню голосів для того, щоб Микита Потураєв, там треба йому подякувати, що він, власне, його пропхнув. За моїми даними, мої колеги в середовищі депутатського корпусу говорили про те, що Данило Олександрович Гетманцев особисто звертався до представників парламентського корпусу не голосувати за закон України, який би повністю нівелював діяльність Московського патріархату в Україні. Невідомо з яких причин і з яких мотивів він це говорив, але, власне, його політична активність, до речі, один з останніх його постів говорив якраз про те, що ні в якому разі не можна нічого робити з Телеграмом, того що Телеграм – це свобода слова. І оці ось, значить, негодяї опозиціонери, вони хочуть щось зробити з Телеграмом, того що свобода слова в Телеграмі заважає, значить, їм отримати владу. Тому я хочу підкреслити, мова йде не про агентуру, мова йде про людей, які історично, сімейним чином, фінансово, інституційно, ідеологічно, емоційно інтегровані в екосистему, без якої вони просто не є собою. Вони не зможуть вижити того, що вони такі є. Їх не можна якось висмикнути з цієї системи, того що це їх життя. Вони, власне, якщо до них будуть звертатися, що давайте сойдемося где-то посередині, повернемо, значить, російську православну церкву, або нехай це буде українська православна церква, але вона буде там, значить, дружити з Кирилом і так далі, і з Вселенським патріархатом, рано чи пізно це може бути. Або нехай буде Томос, але Томос от не такий, а такий. Я думаю, що ці схеми, вони будуть знаходитися. Це не тому, що люди агенти, це тому, що є гроші. У Росії є гроші, які вона залюбки виділяє на те, щоб це просунути. Впливи, які вона виділяє. І плюс маніпулює благородними починаннями, благородними мотивами тих людей, які не розуміють, що ними
маніпулюють. Я тут нікого не захищаю, я не відбілюю те, що люди непрофесійні можуть зробити набагато гірше, ніж професійні падлюки. Але ну, я хочу, щоб ми не були зашорені оціми ярликами, агент, а то не агент. Тому що рано чи пізно це все виливається в конкретні юридичні процеси. І хочу вам нагадати, процес судовий Олега Кулініча йде досі. І я дуже скептично ставлюся до його успіху. Ну, я не думаю, що він чимось закінчиться, тому що просто немає доказової бази. А якщо вона є, то вона потягне за собою дуже велику чисельність серйозних людей. Ну, мені б хотілося, щоб все ж таки все було згідно закону України, без порушень і з доказовою базою. Це було б найкраще для всіх нас, бо інакше ми перетворимось на східноєвропейський Сомалі, а нам це точно не потрібно. Пане Дмитро, я хочу подякувати вам за ваше роз'яснення, за ваші відповіді на запитання і головне за те, що ви відкриваєте цю завісу, за якою приховано багато чого цікавого. Ну і раджу, як завжди, підписуватись на сторінку Дмитра Золотухіна, читати його і буде вам щастя. Пане Дмитро, дякую вам, до нових зустрічей. Дуже дякую вам. Друзі, вам я хочу подякувати за те, що ви дивилися сьогодні цей ефір. Сподіваюсь, ви не забули поставити вподобайку, підписатися, прокоментувати, поширити відео. Але головне підтримуйте Збройні Сили України, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка сьогодні дійсно є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож, гуртуємо всі навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.